І вчора ми бачили, як президент Зеленський відвідав українських військових, які навчаються працювати і воювати на британських танках Challenger 2. Крім того, були повідомлення про те, що Україні будуть поставлені, крім «Леопардів-2», ще «Леопард-1». Раніше ми чули повідомлення про можливі поставки Україні французьких танків «Леклерк». І ми раді всьому, але як бути з цим танковим зоопарком, як його узгодити, його дії між собою, і, власне, що в цій ситуації буде зі славетним українським танком «Оплот», який ми починали робити, і навіть певну партію поставили Таїланду, але для себе зробити не встигли через те, що не встигли позбутися російських деталей. І в нашій наступній рубриці «Воєнтех» ми поговоримо саме про це. Валерій Рябих, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії «Defense Express», тепер з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаємо вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Валерію, бачимо. Пане Валерію, Сашко тільки що проанонсував те, про що ми будемо говорити. Давайте почнемо все ж з нашого «Оплоту». Ми так багато і часто говоримо про «Абрамси», «Челленджери», «Леопарди», а ось про своє забули. Наскільки котирується зараз наш «Оплот»? Ця машина є на рівні світових зразків. І якщо б таких машин було наразі більше, то, звісно, ефективність танкових підрозділів України, вона б була на порядок вище. Але, на жаль, маємо лише одиничні зразки в Збройних силах України. І, скажімо, можемо лише говорити про те, що ця машина була вдала. І, по суті справи, це створює в тому числі і перспективи для подальшого розвитку тих напрацювань, які в нас є історично в майбутньому. Але, звісно ж, про це можна вже буде говорити після перемоги над противником. Знов таки, в контексті прибування до нас танків з різних країн, все ж таки ядро наше танкове, які моделі складатимуть? Якщо ми проаналізуємо то, як ви говорили, зоопарк, то можна його поділити умовно на декілька таких складових. Це перше, пострадянські машини, в тому числі от в різноманітних модифікаціях, ті, які є в ті, які були у нас на озброєнні, ті, які ми захопили у якості трофеїв від країни-агресора. І от саме навіть пострадянських модернізацій, їх налічується більше 20 різноманітних систем. Ну, це включаючи різноманітні там модифікації танків Т-72, Т-64, які для України більше знайомі, ну, скажімо так, і історично так склалося. І також ті ж системи пострадянські, старезні. І от я б ще поділив якраз ці системи ще на от такі дві групи. Це більш нові ці танки, які там Т-72, Т-64, і старі танки, до яких там відносяться Т-62, або навіть ті ж західні модернізації у вигляді танка М-55С. І слід відзняти, що все ж таки, хоча це і, ну, скажімо так, свіжо модернізовані танки, але по своєму класу їх не можна віднести до сучасних танків. І краще розглядати лише у якості легких танків. І, ну, наприклад, як і ті ж танки, які ми можемо отримати від наших партнерів «Леопард-1».
які також через те, що є ряд проблем там з невирішеним бронювання і то забезпечення безпеки екіпажу, ну, скажімо, можливо застосовувати лише в специфічних ролях. А, наприклад, для того, щоб саме здійснювати ударні дії і використовувати для забезпечення наступу наших підрозділів, то звісно, що для цієї ролі в першу чергу підуть сучасні модернізовані західні танки, такі як «Леопард-2», такі як «Челленджер». Ну, в принципі, можливо, там говорити і про якісь інші танки, наприклад, як ті ж «Абрамс», але ми бачимо, що перспектива їх отримання доволі віддалена. Або там, наприклад, про ті ж французькі танки «Леклерк», і тут також є такісь якісь евентуальні перспективи. Тож я в першу чергу зосередився саме на можливостях «Леопардів-2», і от особливо після вчорашньої поїздки нашого президента, я б не виключав ситуації, коли б та кількість танків Challenger 2, яка була оголошена раніше Великою Британією, щоб вона збільшилась і вже до, ну, щонайменше батальйону. І це б забезпечило саме наявність ударного угруповання танків, яке б могло дати можливість для саме швидкого просування наших підрозділів з метою звільнення тимчасово окупованих територій України. А що стосується, наприклад, от тих же «Челленджерів-2», ну, для мене таким приводом для такої оцінки може бути те, що Британія раніше оголошувала про можливість і необхідність скорочення власного танкового парку. В них станом на 21 рік знаходилось 227 машин подібного класу. І вони оголосили про те, що, ну, їм достатньо для забезпечення тих завдань, що стоять перед Збройними силами Великобританії, всього 148 одиниць цих танків. Ну, по суті справи, це мова йде там, скажімо, про одну велику одиницю у складі танкової бригади. І тож, виходячи, якщо ми там пограємось цими цифрами, що в залишку залишається десь близько 79 одиниць. Ну, якщо там взяти, що частина з них може бути використана там у якості донорів для подальшого використання запчастин, то мова, ну, реально могла б йти про передачу батальйону трьохротного складу, що от по штату НАТО становить десь 58 одиниць. Ну, ми не знаємо там... Кажу, на повірку, не такий у нас і зоопарк виходить. Ну, насправді вони трохи різні, всі ці танки, але, пане Валерію, от скажіть, будь ласка, бо є дві діаметральні точки зору, протилежні, що нам треба брати все, як якомога більше, а інші кажуть, ой, це для кожного зампотєха такий буде головний біль, бо там одна модель, там інша модель. Якщо ще в одній бригаді будуть різні моделі танків, наскільки справді суттєві логістичні проблеми може створити, бо ми знаємо, що кожна країна для своїх збройних сил прагне до уніфікації. Ми бачимо, ну, принаймні, там в межах 5, щонайменше, різних танків очікуємо. Чи справді це створить аж настільки серйозні логістичні проблеми, чи її трохи перебільшують, чи, можливо, навіть ці проблеми можуть нівелювати користь? Так, от дивіться, будь-який недолік можна перевернути на якесь достоїнство. І тут ми бачимо також. Ну, по-перше, ми не маємо змоги зараз обирати те чи інше. Ми користуємося тим, що дають. Звісно, в цих умовах ми маємо брати. Тим більше, що ми маємо ситуацію непросту, і в цій ситуації ми не наодинці. Якщо брати там лінійно, розраховувати, звісно ж, нам гарно мати один танк, і краще, щоб він був саме це танк-оплот українського виробництва. Це була б ідеальна ситуація. Але, ну, маємо те, що маємо.
І коли говоримо про логістику, то знову ж ми розмірковуємо лінійно. Якщо б от такий зоопарк, про який ми говоримо, танковий, був би в умовах нашої армії там зразка 2012-го, 13-го, 14-го років, це була б дуже велика проблема. Наразі ми бачимо, що саме для вирішення проблем подібного порядку і створена була група з питань України, яка діє у форматі Рамштайну. От зараз ми будемо бачити її засідання 14 лютого. До речі, я дуже очікував, щоб, скажімо, Велика Британія оголосила якраз про постачання додаткових челенджерів, особливо після того, як наш президент підвідав місце, де тренуються наші бійці. І, до речі, судячи по шевронам, це були наші десантники. І так, зараз ми маємо ситуацію, що коли наші партнери приймають рішення про постачання тих чи інших танків, це рішення, коли воно оголошується, воно пройшло вже великий ряд утрясань, як його забезпечити, його виконання. І перше, про що проговорюють наші партнери, це забезпечення саме експлуатації цих танків. В першу чергу говорять, чи передавши танки оцього типу, наприклад, М-55, чи зможе ця країна або хтось з країн-партнерів забезпечити передачу для них боєприпасів. Крім іншого, де вони будуть ремонтуватися? Чи є, наприклад, компетенції власні України, чи треба допомогти? Як буде здійснюватися їх доставка, а потім як буде здійснюватися забезпечення їх ремонту? І пане Валерію, просто ми трохи обмежені в часі, але дуже хочеться ще коротку відповідь на ось таке питання. Мінуси. Плюси, наприклад, чи зможуть танки, там, леопарди, леклерки, абрамси, тешки співпрацювати між собою, і як це можна буде використати, і чи можна взагалі якось використати це на полі бою? Ну, умовно кажучи, сидять росіяни в засаді, чекають на леопард, виїжджає Абрамс. Вони здивувалися і втекли. І втекли, так. Сміх сміхом, як це можна використати і чи можна використати зоопарк, перетворивши мінус на плюс? Якщо там говоримо про зоопарк, то якраз я, говорячи про логістику і втягнення до неї наших партнерів, хотів сказати про те, що саме цей зоопарк забезпечується можливостями наших партнерів. І це ми бачимо диверсифікацію. Коли, по суті справи, от як і в артилерійських системах, наприклад, ми використовуємо різноманітні типи боєприпасів від радянських до натівських і по часу випуску. Також і в танкових боєприпасів. Це створює диверсифікацію в постачаннях і забезпечення переваги над противником, який зациклений на одному там типі боєприпасів, причому тих боєприпасів, які заскладовані давно і вже втратили кондиції. Дуже дякуємо за цей коментар. Сподіваємося, що який би не був цей зоопарк, він працюватиме на благо оборони України і нашої перемоги. Я б хотів би нагадати про ще один танк, про який ми рідко говоримо, але який не менш потужний і ефективний, ніж ті західні, про які ми говорили. Це ізраїльський танк Меркава. Він дуже потужний, він вистраданий ізраїльтянами, якщо можна так сказати, у жорстоких кривавих битвах з радянськими танками, якими були озброєні арабські держави. В багатьох війнах цього нескінченного арабо-ізраїльського конфлікту. І чому би ні? Можливо, колись і цей танк працюватиме на благо українського народу.